Вітаємо вас в офісі прем'єр-міністра. Ми спочатку маємо заяви, а потім буде час для запитань. Прем'єр-міністр, пане президенте Володимире, щиро вітаю вас і вашу делегацію. Ласкаво просимо до Нідерландів та мого рідного міста Гааги. Це справді особливий момент для всіх нас бачити вас серед нас. Прем'єр-міністр Олександре, вітаю і вас. Ваша присутність сьогодні тут є доказом того, що Бельгія та Нідерланди стоять пліч-о-пліч разом з Україною як друзі та союзники. Володимире, минуло вже 434 дні з тих пір, як ти сказав кілька простих слів, які пролунали по всьому світі. І я процитую: ми всі тут захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде далі. Це те, що ви сказали. І сказати, що ви дотримали свого слова, це не сказати всього. Рішучість і мужність від важних воїнів та громадян України не мають прецедентів за нашого життя. І ви самі стали символом того, що може зробити країна та її народ, коли вони борються за своє існування, свою свободу, своє майбутнє. І ми всі захоплюємося вами. Коли я мав честь виступити перед депутатами Ради рік тому, я сказав, ми залишатимемося з вами на кожному дюймі цього шляху. І дозвольте запевнити вас, Володимире, що ми теж налаштовані дотримати своє слово, тому що це несправедлива війна проти всього, за що ми виступаємо. Це війна проти свободи, демократії та верховенства права в нашій частині світу. Ось чому ми стоїмо з українським народом. І ось чому ви можете розраховувати на нашу непохитну підтримку. Росія не може виграти цю війну, і вона повинна відповідати за всі злочини агресії і несправедливість, яку вона чинить проти народу України день за днем у цій жахливій війні. Отже, яке краще місце для зустрічі, ніж тут, у Гаазі, юридичній столиці світу? Відтоді, як був збитий літак рейсу MH17, ми в Нідерландах знаємо, що справедливість не відбувається автоматично. Ми повинні мати стійку силу. Нідерланди зробить усе можливе, щоб забезпечити справедливість для України. Скільки часу це б не займало, і як би важко це не було. Володимире, як ви знаєте, ваш візит до Нідерландів не міг відбутися в більш символічний момент. Щороку 4 травня ми згадуємо нідерландських жертв Другої світової війни і всіх солдат голландських, які відтоді віддали життя за мир і свободу у всьому світі. Завтра, 5 травня, у день визволення, ми можемо святкувати те, що ми є вільною країною 45-го року. Через стільки років легко сприймати мир і свободу як належне. Але щодня жорстока російська агресія проти України нагадує нам, що верховенство права не є даністю. Коли йому загрожують, його потрібно захищати, і захищати, коли на нього нападають. Тож повірте мені, коли я скажу, що Україна залишатиметься в наших серцях і пам'яті. Не тільки сьогодні і завтра, але щодня, доки мир і свобода не відновляться у вашій країні. Сьогодні вранці ми відвідали Міжнародний кримінальний суд тут у Гаазі. Пізніше сьогодні в день ми відвідаємо місце, звідки відправляється голландська військова техніка на поле бою в Україні. Ваш візит до Нідерландів надсилає ще один потужний сигнал про те, що народ України та його президент не піддадуться російській агресії, і Нідерланди та їхні союзники надалі продовжуватимуть підтримувати вас кожен дюйм шляху. Дякую. Дякую, шановний пане прем'єр-міністр, шановний Вільям Олександр, друзі, журналісти, хочу привітати Нідерланди у цей особливий день вшанування усіх, чиє життя забрали війни. Мої найщиріші почуття хочу висловити. Це особлива
Особливий привід пишатися можливістю вас відвідати. Ми маємо протистояти будь-якій агресії, і зараз ми у Газі, аби зробити мир ближчим і відновити справедливість. Хочу подякувати твоїй країні, Марку, хочу подякувати Королівству Нідерланди за вашу повсякчасну підтримку, за систему Patriot, які, зокрема, вже врятували тисячі українських життів. Я дякую також вам, Олександре, королю Хросту Бельгії, за те, що поділяєте наші цінності європейські, за підтримку санкцій проти Росії, за підтримку нашої країни, нашого народу. Ми зараз стикаємося із численними безпековими проблемами, і ми дуже хочемо отримати якомога швидше те, що обіцяно нашій країні. Дуже закликаю Бельгію, Нідерланди долучатися до якомога швидших поставок, зокрема уклавши договір щодо прискорення поставок, щодо створення коаліції з надання нових озброєнь на кшталт коаліції танкової. Ми спілкувалися з керівниками країн Півночі Європейської, з іншими країнами. Вони абсолютно готові створити таку коаліцію, присвячену постачанню броньованої техніки. Ми також дуже потребуємо сучасних літаків військових. Нема жодного раціонального обґрунтування відмовляти у цьому. Ми маємо зміцнити крила України, аби пришвидшити мир. І безумовно, ми сьогодні будемо ще говорити про ці дуже важливі речі. Ми будемо говорити про спільну євроатлантичну безпеку. Ми пам'ятаємо, що ви вже говорили, що Україна вже стала частиною НАТО фактично, і ми готові долучитися до подальшого зміцнення цього альянсу. І Україна також має стати юридично частиною цього альянсу. Ми хотіли бачити алгоритм кроків відповідних, який має бути затверджений політичним рішенням на Вільнюському саміті за підтримки наших партнерів. Ми також говорили про українською стосунки між Україною і ЄС, говорили про результати виконання рекомендацій Єврокомісії. Ми робимо усе, що можемо під час війни для проведення тих реформ, які необхідні. І ми сподіваємося, що скоро скористатися цим політичним таким імпульсом новим для покращення ситуації і для України, і для всієї Європи. Я хочу подякувати вас за підтримку нашої формули миру з 10 пунктів. Вона стосується не лише відновлення безпеки і нашої територіальної цілісності, це також стосується посилення усієї Європи, усього світу, це стосується відновлення сили і дії статуту ООН, міжнародного права, усього того, що Путін і його Росія порушили. Ми будемо говорити про те, що мир потребує посилення санкцій проти Росії, мир потребує конфіскації російських активів, мир потребує заходів для відновлення знищеного. Сподіваюся, ми разом спільними зусиллями зможемо це зробити. З вами Марк, з вами Олександр. Димире, шановний Марк, дякую за запрошення. Це символічне запрошення на багато тих рівнях. Це символізує зв'язки між нами, між нашими країнами, наші цінності, демократії, поваги, суверенітету,
І також це символічно, що ви запросили нас у день визволення Голландії і визволення, і також коли ми пам'ятаємо наших британських, американських і канадських солдатів, які визволили і дали нам мир, як ви сказали вже. І це важливий момент, що і це важливо, що ми маємо продовжувати демонструвати солідарність з Україною. Наші країни і багато інших з першого дня вторгнення, я маю бути сказати ясно, що чітко, що ми будемо продовжувати цю підтримку і продовжувати демонструвати нашу солідарність з Україною. Тепер наша черга допомогти Україні знову позбутися жорстокої та незаконної окупації. Це така ж окупація, яку зазнали наші країни під час Другої світової війни. І саме тому уряд Бельгії готує новий пакет військової допомоги Україні. І як ви знаєте, з цими військовими пакетами можуть виникати практичні перешкоди, але я можу вам сказати, що в серцях та розумі бельгійців немає жодного сумніву, що ми маємо продовжувати підтримувати Україну. І саме тому в березні минулого року Бельгія арештувала 197 мільйонів євро доходів з російських активів, які були в Бельгії. Ми використовуємо ці включно для допомоги України та на підтримку українських біженців у Бельгії. Але я переконаний, що ми можемо повинні йти далі не лише замороженням відсотків з активів, але також конфіскацією самих російських активів. З початку війни бельгійські агенції заморозили 58 мільярдів євро російських активів Центрального банку Росії. І зараз ми досліджуємо, як ми можемо повністю використовувати доходи з цих російських активів на підтримку відбудови України. І Бельгія готова грати ведучу роль в цьому, в Європейській комісії з цього. Я казав спочатку цієї війни, що ми маємо вразити Росію розумним та ефективним способом. І маємо використовувати російські гроші для відновлення країни, якою вони руйнують. Це доцільно з точки зору економіки, але перш за все з точки зору моралі. Дорогі Марке, дякую за запрошення та за вашу сюди до Гаги. І, шановний Володимире, я мушу це повторювати. Ми всі захоплюємося вашою мужністю і мужністю вашого народу. І я чітко заявляю, що ми будемо продовжувати підтримувати вас. Слава Україні! Перше запитання від каналу телевізійного 1+1. Президент, вітаємо вас у Газі. І, мабуть, найголовніше питання, яке ми... Please repeat that question. Будь ласка, повторіть. Вибачте, ми задаємо для нашої аудиторії українською. Пане президент, мабуть, найважливіше питання, яке можна поставити у столиці справедливості, це, власне, трибунал щодо російської агресії. Зараз ми бачимо тиск від країн-партнерів України щодо створення гібридного трибуналу, так званого. При цьому Україна продовжує наголошувати, що потрібен міжнародний процес. Яким ви бачите трибунал щодо російської агресії нині і що, власне, потрібно для його створення? Дякую. Дуже дякую. По-перше, у мене сьогодні була дійсно дуже гарна зустріч в ICC, і я дякую президентові, що в мене була така можливість. Ми працюємо на високому рівні, і дякуємо не тільки президенту ICC, дякуємо команді прокурора Хана. Дійсно, ми бачили результат щодо військово-політичного керівництва Російської Федерації за їх злочини. Ми всі розуміємо, що, незважаючи на ту чи іншу роботу, ми будемо працювати над створенням окремого трибуналу, тому що ми повинні засуджувати злочин агресії як такий, як найголовніший, як первісний злочин. І тут у нас є велика група, Core Group. Ви знаєте, що вона складається вже з 30, мені здається, на сьогодні з 35 країн, але тим не менш, так, є якісь ті чи інші думки щодо, в якому виді повинен бути цей побудований трибунал. Наша позиція чітка. Вчора у нас була зустріч з нашими
партнерами в Nordic Countries. Ми показали їм чітку свою позицію. До цього у нас є зустрічі і домовилися з нашими Baltic Countries, Baltic Friends. Сьогодні я таку саму думку сказав і Марку, і Олександру. Ми будемо працювати без будь-яких гібридних форматів. Будемо працювати над конкретним трибуналом, щоб від відповідальності за свої злочини, вбивства, катування, як ми розуміємо, хто віддавав накази, щоб ці люди не були недоторканими. Для нас це дуже важливо, це одне з принципових питань. Сьогодні у мене була ще промова, дякую за те, що така велика можливість сьогодні є у мене, звернутися до наших друзів. І там вже ж я багато про що говорив, ми знаємо звідки пішов гібридний мир. Ми з вами точно пам'ятаємо, з початку 2014 року Мінські угоди, цей був такий собі гібридний мир. Ми знаємо, до чого це призвело. Тому найбудь-який гібридний мир, гібридний трибунал, як розвиток цього, Україна погоджуватись не хоче. Next question, NOS. Наступне запитання, будь ласка. Добрий день, Дмитро Ламбах. Пане президенте, ви можете розраховувати на незмінну підтримку Нідерландів, і вам дійсно потрібна підтримка. Ви, пане, звертаєтеся з багатьох напрямків, бойові літаки, доступ до вступу ЄС, прискорений вступ до НАТО, спецтрибунал. Я пам'ятаю ті чотири пункти, які ви озвучили, як такі зобов'язання конкретні перед розмові з прем'єр-міністром нашим. І я хотіла б спитати пана прем'єр-міністра, з яких цих чотирьох пунктів Україна може точно розраховувати на підтримку Нідерландів? Я знаю, що є певна неготовність Нідерландів бачити Україну членом НАТО на цей момент. І питання, чи буде Нідерланди, чи будуть далі зберігати обережність у цьому питанні, чи буде він, інакше кажучи, прем'єр-міністр припинить називати вас любим другом? Любий друже, хотів би почати. Насправді, знаєте, викликів чимало, багато різних. Є ті, що на полі бою є, і знаєте, як президент країни, яка в останній війні знаходиться, я знаю, що ми повинні отримати багато чого, щоб перемогти. Не все залежить від нас. Звісно, нам потрібна справедливість. Це залежить від наших можливостей, від наших побажань. Але для цього ми також потребуємо любих друзів. Ми боремося за спільні цінності. І я говорив про підтримку з боку парламенту, Марку, уряду з перших днів повномасштабної війни. Це дійсно так, я за це вдячний. Патріоти, тощо. Хочу спитати, чи можна зараз зосередитися на тому, що ми обговорювали? Ми говорили, зокрема, про те, що відбувається на полі бою, до чого ми готуємося, а ми готуємося до дійсної справедливості. І є два виміри цієї справедливості. Один вимір – це на полі бою, воно пов'язане з деокупацією наших територій, ми маємо повне право це робити. Ми не на російській території воюємо, ми воюємо проти агресії. І ми маємо це робити, я зосереджений на цьому. Ми говорили про те, як зміцнити допомогу Україні, нашої армії, щоб вона була сильною. Ми не слабкі, ми просто хочемо стати сильнішими. Саме тому ми потребуємо цієї підтримки, і я її отримую. Якщо говорити про це, ми будемо про конкретні речі, конкретну кількість речей говорити. Я не буду вам детальніше говорити про те, що ми саме конкретно потребуємо. Можливо, колись ми готуємо до яких конкретні кроки контрнаступальні. Я тому не буду забагато деталей розкривати.
Але я думаю, що ми отримаємо цю підтримку. Це те, що стосується зброї, якщо говорити про НАТО, ми потребуємо, знаєте, останніми місяцями ми, власне, отримали деякі позитивні меседжі від деяких країн, країн готових підтримати Україну, дійсно підтримувати і робити щось більше, ніж пропонувати просто політику відкритих дверей. Я гадаю, що наші друзі нас підтримують, вони захочуть бачити нас у НАТО, але дійсно ми є реалістами, ми розуміємо, що не будемо у НАТО під час війни. Але під час війни ми хочемо отримати чіткий сигнал про те, що після війни ми станемо членами НАТО. Очевидно, питання стосувалося продовження підтримки з боку Нідерландів. Три питання F-16 НАТО, що ще, звичайно, і пункт 7 у формулі миру – це те, що ми обговорюємо, це відповідальність. І міжнародний капітал – це Гага, це міжнародна столиця справедливості, юстиції, і ми маємо притягнути за відповідальність за викрадення дітей. Ми збираємо колективні докази, що відбувається в Україні, ми надсилаємо місії для того, щоб всі докази були зібрані і щоб МКС мав усі матеріали для того, щоб і всі ми всі згодні з цього. З приводу F-16 табу немає. Ми працюємо дуже щільно з Бельгією, з іншими партнерами, з Данією, з Великобританією для того, щоб призвести це до завершення. Ми ще не наблизились до цього і це дуже чутлива тема. Я бачив це вже до цього з іншими видами зброї, з гаубіцями, і це досягло завершення. І зараз ми працюємо над цим, зараз ми вже відправляємо іншу техніку до України. А щодо F-16, ми шукаємо підтримки парламенту, ми маємо підтримку уряду. З НАТО це дуже чутлива тема, з тих самих причин, про що говорив президент, про те, що це жахлива агресія зараз відбувається в Україні. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, мав таку добру формулювання, що Україна належить до сім'ї, до північно-атлантичної сім'ї, але що ми маємо до того, як вона стане членом, ми маємо підтримувати Україну на цьому шляху. І ми в Нідерландах підтримуємо амбіції України на шляху до НАТО. Ми на саміту в Вільнюсі ми маємо забезпечити, щоб ми зробили правильні кроки і щоб ми зробили чіткий крок у цьому напрямку. І ми за ці 4-6 тижнів маємо зробити такі перемовини. І щодо долучення вступу до ЄС, як Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми можемо дійти висновків, що членство, на майбутнє членство України в ЄС зараз вже є на столі, тобто перемовини відбуваються, і ми можемо її подякувати їй за це. Тут багато розмов відбувалося зі всіма країнами, бо багато з них мали сумнів, але і мене дуже вразили слова і дії президента і його команди, що вони борються проти агресії, але також роблять дуже чіткі кроки у цьому процесі на шляху вступу в ЄС. І комісія буде оцінювати прогрес, це там дуже чіткий процес, на відміну від НАТО. Нема такого крокового процесу вступу в НАТО, але в ЄС є такий процес покроковий. І комісія буде звітувати в жовтні. Я був дуже вражений, коли я був у Києві.
Києві і побачити, що робиться у всередині під час цієї війни. І це дає мені впевненість в тому, що це буде зроблено, але це роль комісії оцінити, що робиться в Україні, в Молдові та в інших частинах. Наступне питання, Етьєн. Дякую, пане президенте. Приємно бачити вас у доброму здоров'ї тут, в Нідерландах. Питання таке, наскільки серйозно ви сприймаєте відкриті погрози Росії, які зараз прозвучали, про те, що тепер вони можуть вас знищити, фізично ліквідувати? Будь-які рішення Росії сьогодні, як рішення від 24 лютого, знаєте, той лідер Росії, він для нас не лідер, він є лідером країни, чи війни, чи крокам не можна довіряти. Ми, якщо дивимося на Росію, бачимо там демотивовану країну на полі бою. Оце важливо. Ми не бачимо сильної армії на полі бою. Ми не бачимо сильного суспільства, яке підтримувало їхній рух уперед. Ми бачимо різні радикальні групки, які розмахують там чимось ядерним, що закликають зробити проти нашої країни. Тобто це не цікава тема. Ми не будемо спілкуватися з такими людьми ні про що. Я думаю, їм треба подумати про те, як змінити клімат у їхній власній країні, свій режим, а після того вони зможуть своє суспільство підготувати до будь-яких дипломатичних можливостей завершення цієї війни. Але перш за все ми маємо деокупувати нашу країну і дійти до наших кордонів. Наступне запитання «Укрформ-Ньюз». Я передовую на Україні. Що нам потрібно наразі зараз на фронті? І що кажуть, власне, партнери? Як пояснюють, чому зволікають з F-16, а також з далекобійними ракетами? А також з чим? А також з далекобійними ракетами. Наша задача сьогодні – наповнити наше угруповання дефіцитом зброї, про яку я вам сказав. Моя така місія була вчора, а моя місія така сьогодні – і ми планували ці візити щодо посилення нашої армії як один із аспектів. Безпека – це другий аспект, це НАТО і євроінтеграція. Тому важливі речі, всі передані нашими партнерами, багато з чим, я вважаю, ми повертаємось. Серйозні є пакети від наших партнерів, і це найголовніше. Щодо F-16, ми всі можемо довго про це говорити. Але ми з вами розуміємо, що F-16 в будь-якому випадку починається з навчання, і це training missions, які можуть надати нам тільки ті країни, які мають відповідні майданчики, ті, які мають на своєму озброєнні F-16. Але це таке складне питання, таке саме, як і питання консолідації країн щодо нашого майбутнього в Євросоюзі, консолідації країн щодо нашого майбутнього в НАТО. Ми працюємо над цим. Ну, я впевнений, що у нас буде позитивний результат, тому що у нас іншого немає виходу. Next question, RTL. Наступне запитання, RTL. President Zelensky, and thank you for answering our questions. Пане президенте Зеленський, дякую за відповідь. Ваша країна готується до весняного контрнаступу. На вашу думку, якщо це буде поразкою, да, не спрацює контрнаступ, що це може значити? Чи воно змусить вас до переговорів?
Чи не переживаєте ви, що поставки озброєнь в майбутньому будуть зменшуватися? Дякую за запитання. Ми віримо в успіх нашого контрнаступу. Це дуже важливо. Ми робимо максимум, не лише наші військові, наше суспільство, воно підтримує, працює на армію, наші заводи, наші підприємці, всі думають про те, як посилити нашу армію щодня. І ми дійсно готуємося до контрнаступу, і ми не думаємо про те, що у нас може не бути успіху. Це не наш спосіб. Тому не можу навіть відповісти на ваше запитання. У мене є єдина мета і ціль, і ми це розуміємо. Я певен, що результату ми досягнемо. Я не можу сказати, що 100% успіх гарантований, бо ніхто цього не знає. Я думаю, що навіть неправильно говорити про успіх, якщо втрачаєш людей. Але знаєте, навіть якщо ти перемагаєш у певних сферах, де окупуючи території, і все таке, ви тим не менше втрачаєте. Ви програєте, втрачаючи людей. І ці втрати для нас дуже болючі, як для країни. Це дуже велика трагедія і біль для нас. У будь-якому випадку ми підемо уперед. Ми очікуємо дечого від наших партнерів з різних причин, абсолютно різних причин під час цієї війни. Знаєте, мені не дуже просто приїздити до наших партнерів, до інших країн. Я не хочу демотивувати цим суспільство у себе в країні, солдатів. І я їду з країни на дуже короткий термін, тому що це потрібно, але не тому, що я просто хочу. І треба розуміти, навіщо це. Через підготовки, через посилення, через бажання стати сильнішими на полі битви. Для того, щоб привести для росіян деякі погані новини. Я зараз у Гаазі. Вчора був я у Фінляндії, недалеко від справедливості. Дуже дякую. Дякуємо. Останнє запитання, ФТН. А я ВРТ представляю. Вибачте, пане президенте, пан прем'єр-міністр Бельгії казав про великі суми арештованих російських активів, про наміри більше арештовувати коштів для відновлення України. Чи досить для вас це гроші, чи потрібно більше? І як будуть використовувати ці гроші на відновлення України? Дуже дякую, дуже важливе запитання. Звісно, ми хочемо використати всі гроші для відновлення нашої країни, оскільки вони зруйнували багато чого, нашу енергомережу, нашу мережу освітніх закладів, шкіл, вузів, музеїв і так далі, в тому числі інфраструктуру для людей. Нам дійсно для цього знадобляться гроші. Ми говорили про це сьогодні. Пан Олександр казав, що вони знайшли певні механізми допомогти нам із відновленням. Я думаю, що проблема і питання стосуються не лише Бельгії, вона стосується законів тих країн, які заморозять відповідні кошти. Звісно, якщо говорити про вже досягнути цього, не досить. Навіть Всесвітній банк в своїх останніх даних аналізу каже, що нам знадобиться більше 400 мільярдів. І ми не знаємо, як і що буде на тимчасово окупованих територіях після їхньої деокупації, який рівень
руйнувань. Там ми шукаємо механізм, ми звертаємося до друзів по допомогу у пошуках такого механізму. І також спілкуємося із країнами на рівні, зокрема, ЄС, Єврокомісії. Дякую за ваше запитання. Як я сказав, вже з моральної точки зору це цілком доцільно використовувати фінансові активи людини, яка чи особи, яка створює таку травматичну ситуацію в Україні, і використовувати ці кошти. З економічної точки зору ми розглядаємо механізм для конфіскації доходів цих активів, які заморожені в Бельгії. Це може відбуватися тільки з юридичної на юридичній базі. І Бельгія буде робити кроки разом з Європейською комісією для створення юридичної бази для конфіскації доходу якомога скоріше. Питання в тому, чи є інші способи використовування капіталу для того, щоб відновити Україну і використовувати ці кошти для відновлення. І це ми також докладаємо зусилля для того, щоб вивчати ці шляхи, але знов це таки це має відбуватися на законній базі. А ще одне швидке запитання. Так, дуже коротке останнє запитання. Що ви скажете членам голландського парламенту, які не з'явилися на виступ? Сьогодні я був у парламенті Нідерландів. Це було моє друге запрошення до виступу, і я виступав вже в онлайні, і сьогодні я для мене була велика честь приїхати, і для мене була честь отримати запрошення виступати від Марку. Я сказав багато речей від серця і від імені українців, які на полі бою, і я подякував за приймання біженців. Спікер парламенту сказав мені, що він має особливе ставлення до наших людей, до українців, які знаходяться в Голландії, і я сказав, що для нас це так, ми вдячні, але це також проблема, бо ми маємо їх повернути після війни. І тому, звичайно, цей день дуже важливий в вашій історії, і я був дуже гордий з того, я пишаюся тим, що мене запросили в цей день виступати. І, звичайно, ми бажаємо миру і вашій країні, і сьогодні трагічно ми вшановуємо пам'ять жертв Другої світової війни. Всі наші країни знають про це, ми знаємо про цю трагедію, і всі країни Європи, не тільки в Європі, але в Сполучених Штатах також, і в інших країнах знають, що приніс режим Гітлеру Європі, тільки кров та жертви. Але це велика трагедія, що сьогодні знову ми боремося з іншим режимом, і, звичайно, ми закликаємо до різних парламентів і різних лідерів, щоб це не повторювалося, щоб режим Росії не мав можливість створити третю світову війну. Ми не маємо дати їм таку можливість. Ми стоїмо і ми боремося проти цієї можливості створення нової трагедії. І саме тому нам потрібна допомога, і я отримав її від парламенту. Дякую за увагу.